сьогодні з'явилася новина про те, що у тимчасово окупованому Херсоні російські окупанти вийшли на парад 9 травня. Повідомляється про те, що загарбники у Херсоні створюють картинку для пропагандистського телебачення. У парку Слави зібрали невеличку масовку з червоними прапорами. Росіяни для масовки на акцію у Херсоні з відзначення 9 травня завозять акторів з тимчасово окупованого Сімферополя і так званої ДНР. Про це зазначили в зведенні інформації обласних військово-цивільних адміністрацій. Для того, щоб дізнатися, яким чином саме живе зараз Херсон, тимчасово окупований росіянами, ми попросили доєднатися до нашого ефіру мешканця Херсона, це Антон Коваленко. Пане Антоне, добрий день, чи чуєте ви нас? Чую, вітаю вас. Вітаю вас. Чи можете ви розказати, як саме проходить 9 травня у Херсоні? От що ви спостерігали? Цікаво. Проходить, я у центрі міста був, бо це зараз недоречно, але знайомі розповідають, що дуже багато блокпостів всередині міста, і вони розташовані не тільки на головних дорогах, на головних вулицях, як це зазвичай робиться, а й на таких собі другорядних дорогах, щоб люди не обминали блокпости. І, до речі, кажуть, що з'явилися вперше з часів перебування тут росіян, з'явилися піші патрулі. Це 3-4-5 людей, розгвардійці, які ходять вулицями, підходять здебільшого до чоловіків віком до 50 років, вимагають документи, телефон для перевірки. І знайома казала, що бачила, як цей патруль вимагав від чоловіків роздягтись до пояса, там шукали там якісь правосеківські татуювання чи ще щось. Мабуть, вони вважали, що людина піде скоювати теракт з татуюванням Степана Бандери на грудях. Так, Степана Бандери, нацистськими татуїровками, візитівкою Яроша. Зрозуміло. Тобто ми трошки вже розуміємо, ми давно вже розуміємо логіку російських окупантів в цьому сенсі. А от, знаєте, сьогодні насправді повідомлялося, були новини про те, що в Херсоні було чутно вибухи. Чи ви знаєте щось про це? І ми насправді бачимо такі новини досить часто. От чи можете ви оцінити, що саме відбувається, чи ви чули такі вибухи? Ой, дуже чув, бо у мікрорайоні ХБК, де я живу, біля Дніпровського ринку, було дуже добре це чути. Було кілька вибухів. Потім з'явилося повідомлення у соцмережах, що російські ЗМІ повідомили, нібито було кілька залпів з РСЗО, здається, смерч або ще щось. По Херсону було кілька залпів з РСЗО, і які начебто ПВО знешкодило. Але люди також писали у соцмережах, що бачили у мікрорайоні Таврійський зранку машини РСЗО, і, мабуть, це дійсно була вистава для пропагандистів. Ох, зрозуміло. А от, знаєте, в мене таке людське запитання, про що взагалі люди говорять у місті? Тому що ми чули і про те, що може бути оцей псевдореферендум з ХНР, що мають ввести намір щодо рублів. Ми точно знаємо про те, що окупаційні ці війська, вони не пропускають гуманітарні вантажі з боку України, тож ми чули про те, що підвищуються ціни, так? Тож от про що говорять люди взагалі у Херсоні найбільше?
Люди говорять про різне, люди дуже стурбовані майбутнім, люди дуже стурбовані невизначеністю, яка ще є. Люди не знають, що буде далі, бо чимало суперечливої інформації щодо звільнення Херсону. І я, ну, можу сказати про моїх знайомих, яких висловлювання пана Арестовича у його розмові з паном Фейгіним, з брутальною лайкою, яку я не хочу повторювати в ефірі. Ну, мабуть, ви знаєте. Ну, це дуже образливо. Арестович там багато що говорить, а ви що маєте на увазі? Якщо застосовувати ефемізм, про втикали Херсонщину. А, ні, так, ой, слухайте, ну там, да, я це зрозуміло, що так я це бачив, його запитував цей, я не розумію насправді, чому він спілкується постійно саме з російським журналістом, це окрема історія, взагалі не для нашої розмови, чому там один зі спікерів Офісу Президента постійно дає інтерв'ю саме російському журналісту, але це там його справа. Так, там запитання було щодо того, ну як так трапилося, що от були розміновані ці шляхи на Чонгар і так далі, так і він відповів, що, ну, так, що це була, м'яко кажучи, недбалість. А чи бачите ви те, щоб, чи відомо вам про перереєстрацію бізнесів, яку вимагають окупанти? Ми про таке чули, що нібито там були дедлайни, там, наприклад, 15 травня, що ті жителі Херсонщини, які, ну, мають намір все-таки продовжувати свої бізнеси, що вони мають перереєструватися? Це дуже смішно, ніякої структури для перереєстрації бізнесу в Херсоні немає. Більше того, у них зараз шалена кадрова криза. Людей немає. Наскільки мені відомо, люди, які працювали у різних службах, податкова та інші, вони здебільшого виїхали з міста. Я знаю, що виїхало чимало екс-працівників міськради, ну, міськвиконкому. Так. Виїхало чимало працівників облдержадміністрації, районних рад. Я сумніваюся, що вони зможуть з місцевих кадрів формувати якісь податкові структури чи якісь наглядові або контролюючі органи. Для них це просто нереально. Зрозумів. А от скажіть, ви вже говорили про те, що, ну, і люди стурбовані, і, ну, зі свого боку можу сказати, що ми, журналісти, ми, медіа, ми постійно говоримо про Херсон, ми постійно говоримо про Херсонщину, і ми впевнені в тому, що вона буде звільнена, але я розумію людей, які там перебувають у цій такій саме невизначеності. Тож от, щодо того, що Херсонщина має бути звільнена, от які думки щодо цього? Я розумію, що люди, наприклад, сьогодні, вони дуже обурені цими словами Арестовича, я думаю, що йому там по голові за це надають. Тож от що говорить саме про можливості звільнення Херсонщини? Ну, наскільки мені відомо, люди дуже хочуть звільнення Херсонщини, але разом з цим дуже бояться, що місто може спіткати доля Миколаєва, Одеси, ну, не дай Боже, Маріуполя. Що буде обстрілюватися, так? Так, угу. Так. Люди цього дуже бояться, і, ну, принаймні, мої знайомі багато кажуть про те, що росіяни можуть відійти за Дніпро, підірвати мости і з лівого берега Дніпра гатити по місту.
Слухайте, ну тут дуже зрозуміло, в чому побоювання. І так, я також чув про те, що там від моїх знайомих, чиї друзі перебувають зараз на окупованій тимчасово Херсонщини, що вони так дуже побоюються того, що будуть великі бої, і що, ну, можуть постраждати люди, можуть постраждати їхні помешкання і так далі. А от щодо того, що як себе ведуть зараз окупанти, тож ви вже говорили про те, що, наприклад, з'явилися оці групи, які зупиняють чоловіків до 50 років. А що ще відомо? От що вони роблять у місті? Ну, інформація про їх поведінку суперечлива. Відомо, що кілька тижнів тому біля, ну, до речі, у моєму мікрорайоні ХБК був вбитий молодий чоловік тільки за те, що він побачив блокпост, чи просто росіян не бажав з ними зустрічатися, різко повернув в інший бік, вони його почали кликати, він почав бігти, по ньому почали стріляти, чоловік був важко поранений, потрапив у лікарню, де помер від великої втрати крові. Тому я думаю, що ніяких ілюзій щодо добрих росіян люди не мають, принаймні після Ірпеня та інших випадків. Та й по Херсону є чимало таких дрібних випадків, коли росіяни приходять у магазин, беруть товари і йдуть, не розраховуючись. Але інколи люди кажуть, що розраховуються і гривнями. Але як вони отримали ці гривні, ще велике питання. Це насправді велике питання. Пане Антоне, дуже дякую вам за цю розмову. Будь ласка, тримайтеся. Херсон – це Україна, Херсонщина – це Україна. Антон Коваленко, мешканець Херсона, був з нами на зв'язку. Ми говорили про те, як проходило 9 травня. Саме там повідомляється про те, що туди були в Херсон завезені актори з тимчасово окупованого Сімферополя і так званої ДНР. Їм треба, росіянам, було створити таку масовку на акцію у Херсоні з відзначення цього 9 травня, тобто їхнього побідобєсія. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.